Далі наслідки. В Запоріжжі вже 20 постраждалих внаслідок ворожого нічного удару. Серед постраждалих 5 дітей від 4 до 17 років. 8 людей ушпиталено, серед них 4-річний хлопчик. Один чоловік, на жаль, загинув. За даними рятувальників, авіаударів росіяни завдали в понеділок вночі о 1:30. ВОВА кажуть, їх було 30 авіаудари. Внаслідок обстрілу вибуховою хвилею частково зруйнований двоповерховий житловий будинок, пошкоджений гуртожиток і будівля автосалону. Аварійно-рятувальні роботи тривають. А в Миколаєві внаслідок нічної атаки 5 людей загинуло. Їх тіла деблокували рятувальники. Одна жінка постраждала. Її госпіталізували. Про це повідомляє голова ОВА Віталій Кім. В ДСНС повідомляють, у результаті влучання БПЛА зруйнований приватний одноповерховий будинок. Виникла там пожежа. Також є руйнування квартири на 4-му поверсі 4-поверхового будинку. Загорілися 3-й, 4-й поверхи. Тепер про наші можливості бити по військових об'єктах Російської Федерації. Російські військові об'єкти стають усе більш досяжними для українських військових. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Каже, тепер Росії стає все важче ховати свої підприємства. Дрони на фронті, також наші далекобійні дрони в глибокому російському тилу. Російські військові об'єкти стають все більш досяжними для наших воїнів. Я дякую Службі безпеки України та хлопцям із сил спеціальних операцій, російські військові склади, аеродроми, їхні підприємства ВПК не сховають.